Щотижня в Хмельницькій обласній психіатричній лікарні реабілітацію проходять близько 6 бійців антитерористичної операції. Це і медикаментозне лікування, і робота зі штатними психологами. Та окрім безпосередніх учасників війни на Сході, допомоги потребують і їхні родичі. У нас і проходили лікування і їхні батьки. Тобто теж, хоч вони і не являлися учасниками бойових дій, але переживали за стани своїх дітей, які захищали нашу вітчизну, і в них виникали психічні розлади. Персонал психіатричної лікарні співпрацює з Хмельницьким військовим госпіталем. Часто медики шпиталю запрошують їх для консультацій, а за потреби направляють бійців АТО і на обстеження. Зазвичай лікування проходять пацієнти з невротичними розладами та із гострим перебігом посттравматичного стресового розладу. Це гострий стан, який, якщо вчасно почати лікування, в хронічну форму не переходить. І вчасне надання допомоги, я ще раз говорю, психолога психіатричної, дає значні ефекти в лікуванні. У психіатричній лікарні створені спеціальні бригади, до яких входять психолог та психіатр. Та незважаючи на усі створені умови для реабілітації військових, працювати з цією категорією людей досить непросто. Важко працювати в тому плані, що ситуація, яка привела до даного стану, ще довгий час в них перед їхніми очима. І вони потребують максимальної і уваги, і толерантності, і відношення до себе. Дарина Денисенко, Іван Мовчан для інформаційного випуску.